Вече 324 місця ПВГ. Тобто наша чисельність стає буквально за 7 днів, і через 10 днів ми повинні виконати завдання 3,5 тисячі військовослужбовців. Основні завдання, які на військову частину, це стрілецька патрульна рота знаходиться тут в Полтаві, при штабі виконує завдання з охорони громадського порядку, охорони та оборони Полтавської ОДА, конвоювання підсудних. А останні 5 батальйонів, які формуються відповідно в місті ПВГ, виїжджають і беруть під охорону оборону 25 важливих об'єктів. Готові, відпрацюємо.